Варвара працює таргетологом. Спочатку була в одній компанії, проте згодом вирішила її змінити. Для цього звернулася на сайт пошуку роботи, де й залишила своє резюме. Розписала свої навички та колишні посадові обов'язки. Згодом мені прийшов телефонний дзвінок, мені розповіли про вакансію адміністратору чату в IT-компанії. І по результатам розмови я вирішила, що це гарний шанс, і пішла на співбесіду. Після неї дівчину взяли на стажування. Проте вже в перший робочий день Варвара зрозуміла – стала жертвою шахраїв. По-перше, вони раптово перестали бути IT-компанією, а стали біржовим центром. У обов'язки вже входило телефонувати людям, спілкуватися з ним та продавати товар. А на інтерв'ю мені розповідали те, що я буду консультувати. Зрозумівши, куди вона потрапила, без вагань, на обідній перерві дівчина покинула цю компанію. Чи ставали жертвами офісних шахраїв інші дніпряни, запитуємо у містян. Запитали номер карти, я дала номер карти, і вони зняли там багато грошей. Я звернулася в Приватбанк, в саппорт, звернулася в міліцію. Реквізити свої сказала і зняли гроші багато. Не продала, а стала жертвою. Ну таке. Зробила виводи і всім порозказувала, щоб більше ніхто так не попадався. Мені кажеться, мені сказали, поповніть карту, поповніть номер. Я поповняла так разів. Навіть гривень 500, це давно, це не сьогодні, навіть тобто, гривень 500 це було, бо, тому що на другій карті були гроші. І коли вже дійшло до мене, навіть, на 11 раз, або може на 10, я… У сайті для пошуку роботи кажуть, модератори знаходять та блокують офіси ледь не кожного дня. Загалом щомісяця відділ перевіряє понад 20 тисяч облікових записів. Роблять це постійно, тому що псевдороботодавці становлять неабияку небезпеку для містян. Людей може скластися враження, ніби роботи, нормальної роботи мало, а і знайти її важко. Хоча насправді ситуація дещо інша. Зараз вакансій досить багато, а ось людей таки не вистачає. І маємо таке явище, як кадровий голод. Катерина додає, найчастіше офісні шахраї прикриваються посадами. Менеджер з продажу, менеджер по роботі з клієнтами та менеджер з обслуговування. А для того, щоб не натрапити на шахрайський офіс, фахівці радять. Пошукайте інформацію про компанію в інтернеті. На співбесіді запитуйте якомога більше деталей про роботу. Якщо вас бентежить чи реальна зарплата вказана в вакансії, подивіться відповідну посаду в інших підприємствах. Так ви будете мати загальне розуміння, скільки в середньому платять на ринку. Юристи ж кажуть, для псевдороботодавців застосовуються дві статті Кримінального кодексу України. А саме? А це однозначно стаття 190 – це шахрайство. І також залучають статтю, вони йдуть разом, це стаття 255, а саме це створення керівництва злочинної спільноти та злочинної організації, а також участь у ній. Згідно зі статтями, зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна. Данило Ніколенко, Данило Варава, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».